Значить, я хотів би окремо відмітити керівника Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Андрія Коболєва. Це є однією з тих особистостей, яка дійсно проводить реальні ефективні реформи в своїй компанії. Раніше в цій компанії паслись Фірташі, Льовочкіни, мільярдерами стали, а держава банкрутом. Сьогодні ми тільки за рік скоротили дотації на НАК «Нафтогаз України» більше, ніж в 5 разів. Якщо в 2014 році ми 10 мільярдів доларів туди повинні були дати, для того, щоб погасити не наші борги, то в цьому році ми розраховуємо максимум 2 мільярди американських доларів. Але ситуація залишається в компанії все рівно вкрай складною. І тому рішення уряду про видачу 1 мільярда доларів гарантій для того, щоб закачати газ в сховище і пройти осінній зимовий період, повинно бути зреалізовано. Я знаю, що ви проводили перемовини з приводу отримання відповідного фінансування і публічно звертаюсь до наших європейських і американських партнерів. Ми разом пройшли складний зимовий період минулого року, так само ми разом його повинні пройти і в цьому році. Росіяни нас намагаються, як завжди, шантажувати, і тому той підхід, який був запропонований в Брюсселі, абсолютно приймається урядом країни і президентом. В минулому році ми підписали трьохсторонню угоду на рівні Європейський Союз, Україна і Російська Федерація про гарантії постачання і транзиту газу, і також додаток до двохстороннього контракту. В цьому році ми наполягаємо на такій самій схемі. І оцих подачок російських, якісь там знижки. Ну, якщо ціна в світі 250 доларів, а росіяни думають, що вони можуть продавати газ по 300, і кажуть, що вони дали 50 доларів, це знижка. Це не знижка, це ринок. Ми в минулому році купували по ринку, і в цьому році будемо купувати по ринку. Но ми дотувати російський «Газпром» не будемо. І не дамо можливості російському «Газпрому» використовувати своє монопольне становище. Саме тому Антимонопольний комітет України розпочав розслідування про монопольне становище російського «Газпрому» на українському ринку. І разом з нашими європейськими партнерами, які також проводять антимонопольне розслідування в Європейському Союзі проти російського «Газпрому», ми доведемо це розслідування до кінця. Тому у нас спільна позиція з Європейським Союзом, підписання трьохстороннього протоколу і підписання додатку до угоди в тому самому форматі, в якому це було підписано в минулому році. Ми пройшли нормальну зиму і забезпечили транзит газу в повному обсязі до Європейського Союзу. Ми ще раз хочемо підкреслити, що ми гарантуємо транзит газу, ми гарантуємо енергетичну безпеку, і для того, щоб ці гарантії працювали, нам необхідний трьохсторонній протокол і двохстороння угода.